Тетяна Бучковська мешкає на одній сходовій клітці з чоловіком, який зносить додому сміття. Розповідає, що від такого сусідства страждають всі мешканці під'їзду. По-перше, запах, криси, миші, от, грибок. І ми вже зверталися до нього, просили його, викидуй, виноси все на мусор. Він не дуже хотів. От, він каже, що все це йому потрібно. Я не знаю, що ми маємо з цим робити. Ми викликали поліцію, жінка його появилася, якої тут не було. От. Ну, нічого не можуть зробити. Світлана – ще одна мешканка будинку. Каже, змушена регулярно обробляти під'їзд від мишей, адже у жінки троє дітей, і вона хвилюється за їхню безпеку. Є маленькі діти, діти беруться за двері, діти беруться за поручні. Що це буде? Це є санітарна катастрофа просто. І ніхто не може з цим нічого зробити. Всі кажуть, що він має то все сам зробити. Його забрали були в дурку. Донька його звідти забрала. Вона живе буквально через два під'їзди. Але вона з ним не спілкується. Та хай вона прийде, і хай вона поживе так, як ми живемо. Хай понюхає, хай миші потравить. Донька чоловіка живе у сусідньому під'їзді. Сьогодні мешканці зателефонували до неї з проханням вирішити проблему. Проте вона сказала, що не спілкується з батьком. Я не розумію, вас це взагалі не має хвилювати. Чого ви до мене? Як це має не хвилювати? У нас цілий під'їзд людей живе. Ми цим нюхаємо, це все смердить. Я не відношусь до вашого під'їзду. Я взагалі з ним під ціле життя своє не спілкувалася. Чого я зараз маю вирішувати його проблеми? Тоді нащо забирати його з лікарні? Хай би там сидів. Чого вас має хвилювати, чого я свого тата особисто забрала з лікарні? Зараз з чоловіком мешкає дружина. Більше 18 років вона працювала за кордоном. Коли приїхала, змусила його пройти курс лікування в наркодиспансері. Проте через кілька днів чоловік звідти втік. Галина Федуняк також каже, що він зловживає алкоголем та агресивно ставиться до неї. Я викидала те, що змогла, але з кухні, тому що там дуже багато сміття. І я на кухні, але не маючи, так, я маску мала, не маючи рукавиць, роблячи без рукавиць цю чорну роботу, я отравилася, так? І коли він прийшов, субота, неділя, я йому це сказала, він нічого не викидав і нічого до сих пір він не зробив. Адвокатка Тетяна Рогів під час телефонної розмови сказала, що проблему найшвидше зможе вирішити дружина. Для цього їй необхідно оформити опіку над чоловіком. Скоріше за все, що людина дійсно має певні проблеми з здоров'ям, і дружина, в принципі, як член сім'ї, вона може ставити питання ініціювання про виклик відповідних медичних установ, можливо, ставити питання про визнання даної особи недієздатною. А на даний момент він є власником житла, і поки він на даний момент дієздатний, то сусіди виключно можуть ініціювати питання, можливо, про усунення перешкоди відшкодування збитків немайнового характеру за дискомфорт спричинений. І суд, в принципі, рішенням його може зобов'язувати. Також адвокатка рекомендує сусідам звертатися в поліцію, щоб офіційно реєструвати скарги. Олександра Берчак, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.